Вітаємо вас в ефірі Южницького телебачення новини. Мене звати Ірина Ботнар. Сьогодні я та мої колеги підготували такі матеріали. ПРУ в Южному. Захисні споруди в місті обмежено готові. День дарування книг. Фонд бібліотеки школи імені В'ячеслава Чорновола поповнився новою оригінальною літературою. Відкритий кубок громади з настільного тенісу. За трофей змагалися гравці з Одеської та Миколаївської областей. Чотирнадцять приміщень протирадіаційних укриттів мають функціонувати в Южному. Їх перелік оприлюднено на сайті міської ради. Наша знімальна група побувала в кількох захисних приміщеннях. Галина Сологуб покаже, що бачила. Навчання з евакуації. Школа імені В'ячеслава Чорновола провела тренувальну евакуацію на випадок екстремальної ситуації. На подвір'ї закладу у п'ятницю 18 лютого зібрались учні 4-8 класів. Колона дітей рушає до протирадіаційного укриття. За адресою це приміщення у будинку на Хіміків 20. Саме цей коридор і є захисне приміщення. Заходимо до підвалу разом з дітьми. Директор школи зазначає, приміщення зовсім не пристосоване. 700 дітей тут ніяк не розмістити. Зараз 5 і 8 знаходяться закріплені за цим бомбосховищем чи укриттям. І ви бачили, яка тут величезна кількість дітей. Тобто я вже бо сам підвал, ви дивіться, який він довгий, ми використали тільки оцей кусочок. І то він непридатний. Це означає, що той кусок ще більш непридатний, раз його не відкривають. Тому мені щось здається, що тут треба серйозно відноситися владі, бо то не можна, наприклад, орієнтуватися на те, що ми фартові чи не фартові, у нас будуть щось там чи не буде, щось там і так далі. Необхідно привести до порядку це все. Сьогодні ми будемо звітувати перед заступником міської голови і пані Оленою Барнецькою про виконану роботу, то я буду їй розписувати про цю ситуацію саме з цим укриттям, а далі я навіть не знаю як. Голова ОСББ «Хіміків-20» пояснює, що утримує приміщення відповідно до визначених завдань. Об'єднання експлуатує підвал, а не ПРУ, зазначає Володимир Потапенко. У СМД отримали дім місце з підвалами, а бомбоубежище або укриття – це віддільний адрес, віддільна структура, і вона до дому не має відношення. Тому ми, в принципі, експлуатуємо підвали. Ми можемо обеспечити доступ, можемо в якомусь виді содействовать, але ми не можемо обеспечити, щоб це було іменно укриття для людей з усіма умовами. Тобто вентиляції, з повністю відповідаючою мебель. Тобто це цілий ряд мероприятий, які ОСМД в принципі не займається. А це Приморська 19. Голова ОСББ Віктор Самойленко проводить для нашої знімальної групи умовну екскурсію. Це ПРУ визначене на площі у 1000 квадратних метрів та має прийняти 594 людини. У приміщенні відсутні вікна. Система вентиляції не працює багато років. Власником цих приміщень є фонд комунального майна, говорить Віктор Самойленко. Пояснює, ОСББ має отримувати підвал в такому ж стані, як його передали на баланс. Як ми можемо за свій счет отримувати приміщення міського совету, як ПРУ? Якщо б нам воно було передано, от як ПРУ, да, ми б, мабуть, взяли на себе обов'язки, ну, мабуть, не безплатно, да, содержати його в належащому виді, тому що, ну, в будь-якому випадку портиться со временем. Но, ну, ми не можем за свой счет, за счет жителей скидываться и приводить собственность городского совета, ну, в необходимое там для них условие. Одне з найбільших ПРУ визначене за адресою Хіміків 14. Оглядаємо його разом з очільниками ОСББ. Це укриття має вмістити 1230 осіб. Зараз тут розміщуються дитячі спортивні клуби, тому приміщення виглядає задовільно. Як у цьому будинку утримують ПРУ, розповідає Андрій Шестов, голова правління ОСББ. Всю документацію по ПРУ по-прежньому, ну, ведемо ми, тому що це
Ну, по привычке, наверное, уже ведем, знаем, что это необходимо, это должно быть, поэтому и, ну, стенды, соответственно, оформлены, и даже помещения, в которых не находится никто, поддерживаются в чистом состоянии, и, то есть мы знаем, насколько это важно еще со времен, когда мы были работниками ЖЭКов. Если его не запускать, то не так сложно, достаточно поддерживать. Если, конечно, говорить сейчас о восстановлении их до первоначального состояния, это, конечно, очень большие деньги. Переуна Шевченка 7 має прийняти 469 людей. Голова ОСББ розповідає, що приміщення утримується відповідно до вимог. Ми знаходимося в ПРУ, Шевченка 7, принадлежить фонду комунального майна, но ми з ними заключили договор на обслуживание. Все ключи у меня, как у председателя, в любой момент можно открыть, в случае, не дай бог, что-то, если произойдет. Конечно, на досках объявления и в группе соцсети Viber я напишу, куда, если в случае чего идти и где мы будем находиться. Люди, конечно, меня спрашивают, я им говорю, что вот у нас одно единственное помещение, которое называется ПРУ, и сюда можно прийти. Мы поддерживаем, смотрим, чтобы в случае чего не затапливало, была вентиляция, вот и окно у нас есть, и доступ обмеженный, только либо я, либо мои работники, которые тоже обслуживают этот дом. Обстеження ПРУ спеціальна комісія на чолі з фондом комунального майна проводить щорічно у грудні. За оцінками учасників комісії, в Южному протирадіаційні укриття обмежено готові. В цілому самі ПРУ вони є в наявності, відчинені, проведена їх інвентаризація, оглянутий доступ до них, сама можливість доступу, бо були питання взагалі з тим, чи існує доступ, визначені відповідальні особи. Але є проблема, бо відповідно ми би хотіли, щоб ПРУ були обладнані усім необхідним. Тобто це і опалення, і вентиляція, і водопостачання, і сухпайок, ну тобто запас. Але ж на теперішній час мова йде безпосередньо. Перші кроки – це сама інвентаризація цих ПРУ і гарантування можливості їх використання як укриттів. В Южному визначено 14 ПРУ. У цих приміщеннях у разі небезпеки можуть знайти захист 10 526 містян. Крім того, є найпростіші укриття – це підвальні приміщення та паркінги у будинках нового мікрорайону. Наразі спеціалізованих бомбосховищ у місті немає. Перелік споруд цивільного захисту в Южному ви зможете знайти на сайті міської ради. Нові книги з'явились на полицях бібліотеки школи імені Чорновола. Заклад приєднався до міжнародної акції «Дня дарування книг». Цьогорічний марафон був проведений із запізненням 21 лютого. Організатори говорять, що святкування довелось переносити через карантинні заходи. Незважаючи на це, діти принесли до бібліотеки десятки улюблених книг. Нові книги та емоції несуть учні школи Чорновола до бібліотеки. 21 лютого школярі продовжили багаторічну традицію Дня книгодарування. Полиці шкільної бібліотеки поповнились новими примірниками художньої, наукової та розвиваючої літератури. В більшості учні приносять те, що хотіли б читати самі, каже голова шкільного самоврядування Вікторія Шевченко. В бібліотеці можна прочитати дуже багато жанрів. Це якісь навчальні книги, мабуть, щось про талановиту відому людину в Україні, в місті Южному та в цілому. Можна прочитати якісь такі жартівливі книги. Також сюди приходжу для того, щоб шкільну літературу також читати. Тут найрізноманітніша, мабуть, бібліотека, адже сюди вкладена душа кожної людини в нашій школі. За 6 років книжкових марафонів у школі читальня набула вагомий фонд художньої літератури та навіть ексклюзивні видання. Та потреба у свіжих текстах все одно залишається. Наразі серед дітей затребувані книги з навчальної програми та сучасна література. Моє прохання як бібліотекаря, у нас мало не вистачає книжок сучасної. Те, що по програмі йде сучасна література. Її дуже не вистачає. Ну, це я своє побажання. А так, основне, що я прошу батьків, дітей, вчителів, у кожного дому, всі читаємо книжку, от бачите, як сьогодні дітки приносять те, що вдома є, вони прочитали, вони дарують, воно просто в них лежить, а вони подарують, що другі прочитають. А якщо вже хто бажає купувати, то я прошу з тим, щоб
Це була книга більш по програмі. Самі ж учні полюбляють фантастику та детективи. Я дуже обожнюю різні детективи. Дуже люблю читати Шерлока Холмса. І я хочу сьогодні подарувати книгу одну. Це книга про історію України. Я сама люблю такі більш, як у Гоголя, ну такі цікаві, але з містикою. А сама дарувала я сьогодні це серія книг. Книги прибувають до бібліотеки із інших міст. Зі Львова до Южного прийшла підбірка від Ярослави Глинської. Ще одне особливе цьогорічне поповнення – мальоване видання «Кіборги». Збірка коміксів розповідає історії воїнів, які боронили Донецький аеропорт. До нас долучаються з інших міст. Також стало, ми між собою спілкуємося з людьми. У нас є група в соціальних мережах, де ми за інтересами. І там люди дізналися, що ми так кожен рік проводимо і таким чином долучається до нас. Минулому році було більше, цьому році в зв'язку з тим, що наша школа була на карантині і взагалі ну, з таким достатньо напряженим станом, то трошки в нас це прийшло в спокійному такому руслі, але все одно от пані Ярослава Глінська з міста Львова, вона щорічно нам присилає такі подаруночки на комікси, от таке видавництво коміксів від наших українських кіборгів, які захищали Донецький аеропорт. Для мене це стало цікаво, я отримала як подарунок від авторів цього проєкту перші три примірника, а ці вже наступні три примірника я придбала як подарунок бібліотеці. І то, виходить, що два придбала, а третій, знову ж таки, був подарунок разом з шевроном. Я все-таки хочу поповнювати цю поличку сучасної української боротьби за незалежність, починаючи від Майдану і продовжуючи нашою війною. Приємний бонус від дарувальників – солодкі презенти, також адресовані бібліотеці. Відкритий кубок з настільного тенісу. Змагання відбулись на базі спортзали ДЮСШ 19 лютого. На турнір зареєструвалися учасники з Южного, Одеси, Березівки, Миколаївки. З кожним турніром гравців стає все більше. Настільний теніс в місті набирає популярності. Цього разу досвідчені гравці змагались разом з юними. З учасниками познайомилася Світлана Тарасенко. В Южному відбувся відкритий кубок громади з настільного тенісу серед чоловіків та жінок. Змагання проходило з спортзалі ДЮСШ 19 лютого. Організатор заходу – Центр спорт для всіх. На турнір зареєструвалися учасники з Южного, Одеси, Березівки, Миколаївки. Всього долучилися до змагань 31 учасник у віковій категорії від 12 до 74 років. Найстарший гравець – незмінний учасник усіх турнірів з настільного тенісу. До кожних змагань посилено тренується. Сьогодні найстарший. Чого-то не прийшли мої пенсіонери, не захотіли прийти. З самого дитинства тренуюсь, граю зі школи, з першого класу, книжками спочатку, книжками граю, кирпичі вмісто сітки. Молодь добре грає, тому я тут деяких виграю, деяких і переіграю. Такий дуже круто грає. На змаганнях учасники спортивним досвідом не лише в настільному тенісі. Всі гравці мають різну кваліфікацію. Настольний теніс конкретно для мене – це не єдиний вид спорту, яким я займаюся. От, я ще волейболом займаюся, мотокросом, тобто ендуро, от, теніс в тому числі. Мой рівень в тенісі середній і, може, вище середнього. Но грати з топами я не боюсь і, як би, доставляємо для них хорошу конкуренцію. В юношеському віці да, я займався настільним тенісом, син у мене більше, в нас йде. Мій батько навчив мене грати настільний теніс, я вже навчив свого сина грати настільний теніс. Син більш професійніше ну, цим займається, виступає на чемпіонатах України, він серебряний призер команді чемпіонату України. Ну, в мене великий перерив. Ну, в юношеському віці я ну, грав дуже достойно. Брав виграв чемпіонати області, ну, чемпіонати району. Ну, в збірну я не попадав.
турнірі з настільного тенісу серед жінок взяли участь 7 тенісисток. У матчах показали високу майстерність та напружену боротьбу. Дуже люблю змагання з настільного тенісу, тому що це одиночна гра. По-перше, це командний дух – це одне, а як одиночна гра – це геть зовсім інше. Мене тато грає в теніс, то теж присутній зараз. Дідусь грає в теніс, я просто не можу. Це сімейна реліквія. Дідусь завжди каже, одні змагання – це півроку тренування, ось так просто за один день. Тобто змагання – це просто дуже круто. Дуже мені подобаються і всі учасниці, і в цілому гра, і в цілому організація – все супер. Суперники дуже сильні, чесно говоря. І неожиданно много дівчонок. Думала, сейчас вот быстренько раз-раз, к 12 справлюсь, а ну нет, надо попотеть. Девчоночки молоденькие, но смотрю, играют очень сильно, хорошо, классно, молодцы. Провести відкритий кубок громади з настільного тенісу в центрі «Спорт для всіх» планували ще в січні. Через карантинні обмеження змагання були перенесені. Ми дуже задоволені, що все-таки люди йдуть, тим паче, що з пандемією всі заскучали за змаганнями, за така движуха у нас тут. Тому всі з задоволенням прийшли на наші змагання, але дуже жалко, що не прийшов Коля Струбіцький, він у нас фаворит. Завжди, ну нічого, значить буде хтось нас другий. Наші учасники, переможці, будуть нагороджені кубками, медалями і цінними подарунками. Переможцем турніру з настільного тенісу серед чоловіків став Олександр Біферт. Серед жінок перемогу в турнірі здобула Олександра Семенюк. Наступні змагання Центр «Спорт для всіх» планує провести в травні. Менше учасників через тривалий карантин. На базі Центру «Спорт для всіх» відбулись турніри з шахів та шашок серед дітей до 13 років. Загалом до змагань приєдналися 25 учасників. Переможці турніру Южницької громади отримали кубки та медалі. Про підсумки та атмосферу дитячих змагань розповість Альона Ковальова. Чемпіонат Южницької громади серед дітей до 10 років зібрав досвідчених шахістів та дебютантів. Змагання відбулись 18 лютого в приміщенні Центру «Спорт для всіх». Свої сили випробували 17 учасників. Южного і пригородів, 2012 року народження і младше. Много, в общем, у нас 17 учасників, среди них много совсем маленьких, поэтому вот весело сейчас. Часто возникают споры там по поводу взялся не той фигурой, не так пошел и так далее. Емоції серед учасників турніру зашкалювали. Перемоги та поразки юні шахісти відзначали гуртом. Адже правила для дитячих турнірів такі ж жорсткі, як і для класичних змагань. Найрозповсюдженіші помилки серед дітей – це неможливі ходи та робота з фігурами. Трафні хвилини стали досвідом і для срібного призера Романа Тхорука. Наразі він посів друге місце у турнірній категорії до 10 років. Коли були в штрафі, я був такий, поки що... Был молодой, то где-то 2019-2020, там что было. Не было очень много всяких невозможных ходов. Перемогу у турнірі в категорії до 8 років розділили Анастасія Лівадіна та її брат Святослав. Анастасія показала кращий результат серед дівчат. Святославу, відповідно, вдалося набрати найбільшу кількість очок серед хлопців. Все доволі добре зіграло, але є партії, які хотіли б зіграти краще. Треба не розстраюватися і грати заново, щоб наступні партії виграти, і не розстраюватися. Більшість гравців знову зустріли за ігровими дошками 20 лютого, змінивши шахові фігури на шашки. Турнір тривав близько 2 годин. Та з самого початку лідер був очевидний, кажуть судді. Дарина Арбузова взяла золото турніру з показником у 6 очок. Я побіділа з результатом 6 очков, максимум 6. Но у меня было 2 тура ничьи. 2 ничьи получила, потому что не получилось получить 3 дамки. До турніру допустили учасників віком від 9 до 13 років. Попри велику кількість дітей в Южному, які грають у шашки, участь у турнірі взяли 8 людей. Я очень рад, что состоялся этот турнир, потому что участников много, а смогли прийти только те, кто пришли. Да. Было всего 8 участников, 4 стола,
Мы все старались, боролись за победу. Довольно-таки неплохо состоялся турнир, хорошо играли. Были, конечно, поражения, были расстройства. Ну, те, кто помладше, конечно, расстраивались. Но победы действительно получили самые лучшие. У лютому южненська команда з шахів та шашок також проявили себе на виїзному турнірі. Серед команд Чорноморська та Біляївки южненці посіяли друге місце у обласній дитячій спартакіаді. Такими були новини понеділка. До зустрічі наступного разу в середу, 23 лютого.